Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про можливість переносу дати місцевих виборів. З нами голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Станіслав Жолодів, голова правління Комітету виборців України, має 3 вищі освіти, кандидат технічних наук. Протягом багатьох років займається моніторингом та аналізом виборчого процесу на регіональному та загальнонаціональному рівнях. Одружений, виховує доньку. Хобі – подорожі. Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання не стосується безпосередньої теми нашої розмови, тому що всі, хто більш-менш так цікавиться політикою, обговорюють одне зараз. Це інтерв'ю Гіркіна, відвертого терориста, та так званого колишнього прокурора Криму Поклонського Дмитро Гордону. От чи дивились ви ці ефіри і ваша оцінка взагалі подібного діалогу? Ну, подивився я тільки в найбільш скандальних частинах. Слава Богу, є можливість висмикнути з контексту деякі моменти. Як я можу це оцінити? Ну, неоднозначно. Звертаючи увагу на останні зауваження Дмитра Гордона, що це певна спеціальна операція, і дані були потім переслані в міжнародний трибунал, цілком можливо. Але після такої заяви він фактично зробив неможливим подальше спілкування з подібними особистостями. А стосовно коректності… Так, чи потрібен взагалі такий діалог? Можливо, він потрібен тільки для слідчих дій. А от враховуючи, наскільки популярними є ці програми Дмитра Гордона, і почути подібні речі, відверто провокаційні, для громадян України, ми всі розуміли, як це відбувалося. Але коли люди, які безпосередні учасники тих подій, це кажуть, ну, це, знаєте, от певний є рейтинг за віком там для демонстрації насильства в кінематографії, в інших художніх творах, от тут, мабуть, те саме. Відверті заяви про розстрілювання і персональна в цих участь на великому екрані в таких знакових програмах, це якось морально-неетично виглядає. Так, ну він каже, що в принципі це матеріал, який буде передаватися до слідчих і навіть до Гаазького трибуналу. Але з іншого боку, в принципі, таких інтерв'ю просто вони давали не один, мабуть, десяток. Звісно, да? Вони пишаються цим, так, що вони робили. Навіщо це на українську аудиторію було виносити? Адже це, скоріше, можливо, навіть піар певний він собі такий зробив. Ну, я не можу тут казати мотивацію пана Гордона. Це може бути все, що завгодно. Він і так достатньо популярна людина в медіапросторі. І додати якусь там специфіку ще от подібними откровіннями, ну, я не бачу сенсу це робити навмисно. Просто, можливо, він хотів більш скандальних якихось елементів внести в свою діяльність і додати от такої от більш інтриги на межі фолу, як то кажуть. Все інше я не можу коментувати, дуже важко. Так, Станіславе, ну добре, це всі обговорюють, і ми так трохи поговорили про це. Давайте безпосередньо до нашої теми. Це місцеві вибори. От ще минулого року ви, в тому числі у нашій програмі, говорили про можливість дострокових виборів. Про це говорила Зе-команда, говорила, що нам потрібні ці вибори. Чому від цієї ідеї відмовились? Нагадаю, ще тоді не було ніякої пандемії, не було карантину. От ваша точка зору, чому вони відмовились від дострокових виборів? Ну, перше, чому вони відмовились тоді від дострокових виборів, бо фактично вони не мали можливості зробити адекватної кампанії на місцях. А вони тільки почали дерибанити країну, розставляти своїх людей на загальнодержавні посади, потоки, вклінюватись в якісь там загальнодержавні схеми.
Але на місцевому рівні вони ще не мали можливості це робити. Це і... називається дерибанити. Ну, так, так. Другий момент, тут цілком логічно, що не закінчена була реформа децентралізації. І після її завершення Україна зазнала би суттєвих змін в конфігурації адміністративно-територіального устрою. І за логікою треба було вже проводити в нових адміністративно-територіальних одиницях місцеві вибори. Інша річ, що у нас децентралізація і досі знаходиться в такому напівзавершеному або взагалі незавершеному вигляді. До лютого у нас відбувався ще, умовно кажучи, процес добровільного об'єднання. І після цього вже повинно було початися при скореному режимі примусове адміністративне створення об'єднаних територіальних громад як базових одиниць адмінтиустрою, да, або там, де їх ще немає, або якщо вони не визнані спроможними, то доєднання їх до створення нормальної вже життєздатної спроможної громади, ліквідація районів, утворення округів як нового субрегіонального рівня адмінтерустрою нашої країни з введенням інституту префектів. І от епідемія і карантинні заходи, вони знову внесли корективи. В цей період ми, коли повинні були отримувати от вже фінальну стадію децентралізації, вона знову пригальмувалася. І ми фактично входимо... А пригальмувалась чи була зупинена повністю? Ну, зараз вона фактично зупинена, йдеться про якісь там консультування з зацікавленими сторонами, про опрацювання законодавчої бази, бо фактично закон про добровільне об'єднання громад, він вже не працює, бо у нас йде все ж таки примусове об'єднання і дооб'єднання, і укрупнення існуючих громад. І навіть перспективні плани, за якими оце остаточне буде зроблено об'єднання, і досі не винесені на загальне ознайомлення. Це такі приховані документи. Більш того, ми маємо заяви керівництва монобільшості у Верховній Раді, що... Якої вже, скоріш за все, немає. Чисто формально вона є, але по голосуваннях ми бачимо. Ну, так, ми бачимо, ну, це вже їх внутрішні проблеми, mm-hmm. але те, що ми от чуємо, це сесія найближча, на якій вони будуть, можливо, будуть розглядати питання внесення змін до Конституції в частині адміністративно-територіального устрою, починається 1 вересня. У них є 2 дні до офіційного старту виборчої кампанії 3 вересня для того, щоб затвердити пропозиції щодо змін в Конституцію. Як було проголошено, це буде відповідно Європейської хартії місцевого самоврядування, трьохрівнева система, тобто буде регіон на рівні області, як і зараз, потім субрегіональний рівень – це округи, і потім об'єднані територіальні громади – нижчий рівень. Так от, поняття округів і досі у нас ще не існує. У нас, як і раніше, 22, наприклад, райони в сільській місцевості Дніпропетровщини. В Виборчому кодексі у нас і далі існують районні ради. А якщо вони 1-2 вересня приймають зміни до Конституції, то районні ради припиняють, як і районні адміністрації, існування. Замість 22 районів будуть створені 5 округів з інститутом префектів. Префекти будуть мати виключні повноваження вплоть до усунення місцевого самоврядування на власний розсуд. А чому тоді це децентралізацією називається? Ну, тому що нібито відбуваються зміни адміністративно-територіальної конфігурації країни. І от тут ми маємо, вибори повинні мати в округах, округи в кодексі ніде не згадуються виборчому, ми будемо мати посадовців з виключними такими повноваженнями, ну, як у президента фактично. І це дуже потужний елемент адміністративного тиску з боку чинної влади на місцевому рівні. Тобто це от запорука фактично, ну, якщо не зриву виборів, але суттєвих погіршень умов виборчого процесу. До речі, ваша оцінка, хотів запитатися, це позитив чи негатив? Децентралізація, реформа децентралізації саме у такому вигляді? Якщо б вона була завершена до старту виборчої кампанії, це був би позитивний момент.
Це означає, що ми входимо в виборчу місцеву кампанію з нормальними новими адміністративно-територіальними межами і можемо відповідно організовувати нормальну нарізку округів, створення відповідних територіальних і дільничих виборчих комісій. Коли це буде відбуватися у нас, як зараз прийнято називати, в турборежимі, то це створює фактично хаос. От зараз у нас останнім часом інформація про те, що Центральна виборча комісія недоотримує вже субвенції з державного бюджету на реалізацію місцевих виборів. І єдине логічне пояснення, тому що вже на 1 400 000 000 менше закладається на адміністрування процесу, що чинна влада вже знає про ліквідацію районних рад, це відповідно там не буде відбуватися вибори, і створення округів. Тому і сума вже виділяється меншою. Іншого логічного пояснення цього зменшення немає. Ну, я маю на увазі субвенції з державного бюджету на реалізацію виборів. До речі, ви згадали Виборчий кодекс, він діє з цього року. Ваша загальна оцінка цього документу – це рух уперед? Це рух назад? Це документ, який в частині особливо місцевих виборів фактично унеможливлює ці вибори. Місцеві. Це якась збірна солянка, як то кажуть, недоопрацьована, з великою кількістю суперечень, з великою кількістю неточностей, які виборчий процес не роз'яснюють, як його проводити, а роблять все для того, щоб його максимально заплутати. І як для суб'єктів виборів, так і для звичайних громадян України. В тому вигляді, як зараз існує Виборчий кодекс, провести по ньому вибори, це місцеві вибори, я маю на увазі, це дуже-дуже вимагає великої потуги від усіх, навіть від звичайних виборців. А частина в кодексі, яка відповідає за місцеві вибори, вона просто скопійована з частини про вибори народних депутатів. Там зберігаються навіть термінологічні проблеми, я не кажу вже по змісту. Чого тільки от норма, яка перекочувала з виборів народних депутатів, це те, що кандидати в місцеві ради повинні передати корпоративні права. Зрозуміло, це для народного депутата, який працює у Верховній Раді. Поясніть більш докладно. Більш. Тобто, коли людина балотується до Верховної Ради України, він зобов'язаний передати корпоративні права, там, звільнитися з основним місцем роботи, передати права на свій бізнес або припинити існування цього бізнесу, закрити підприємство, бо вони працюють у Верховній Раді України. Депутати місцевих рад продовжують працювати за основним місцем роботи. Ну так, для це них фактично громадська діяльність. Це громадське навантаження, громадська діяльність. І чому кандидати зобов'язані щось робити, як і кандидати до Верховної Ради України? Далі, там є така річ, як застава, да? Наприклад, грошова застава для участі у виборах. А якщо раніше були механізми, коли людина, яка балотується самовисуванцем, або уповноважена особа політичної партії сплачує в банківській установі суму цієї застави і просто вписується внесене ім'я таке-то, грошова застава за таку-то політичну силу. В даному кодексі тільки юридична особа безготівковим розрахунком з рахунку осередку політичної партії може перерахувати на рахунок відповідної виборчої комісії. У нас єдина політична сила, яка має зареєстрованими юрособами з поточними рахунками, це партія «Батьківщина». Жодна інша політична партія не має зареєстрованих юридично осередків і не має поточних рахунків. На «Батьківщині» вже 20 років. Да, але вони за це мають постійні проблеми з антикорупційними органами. Бо прозорість руху коштів, наприклад, з банківського рахунку якоїсь районної організації «Батьківщини», вона повинна перераховувати грошову заставу. Ніхто інший не зможе це зробити за даним кодексом. І таких речей, у нас, наприклад, оголосили, що це будуть вибори по відкритих списках. Але вибачте, що означає відкриті списки? Відкриті списки – це виборець сам вибирає людину,
голосує за персоналію від тієї чи іншої політичної сили і здатен просунути цю людину в списку партії вище, створивши умови, щоб ця людина більш популярна потрапила в прохідну частину списку. Що маємо ми? Ми маємо завдяки цим так званим відкритим регіональним спискам фактично приховану мажоритарну складову і партійну диктатуру. Бо черговість людей в регіональному списку визначає структура партійна. Хто буде під першим номером в партійному, регіональному, відкритому так званому списку, визначає сама партія. І для того, щоб людина не з першої позиції потрапила вверх по списку, цьому кандидату треба набрати аж 25% від виборчої квоти на всьому окрузі, з усіх голосів. Тобто є олігарх місцевий, який партією призначений на першу позицію в регіональному списку. І є реальний кандидат, громадський активіст, популярна людина, який там десь другим, третім, четвертим, п'ятим номером. Саме ця людина, оцей активіст, набирає більшість голосів, аніж оцей олігарх на першій позиції. Але якщо цих голосів менше, ніж 25% виборчої квоти по округу, то потрапляє в прохідну частину олігарх, а не та популярна людина, яка принесла більшість голосів для даної партії. Тобто фактично, оті локомотиви, які будуть приносити кандидати головні голоси в копілку загальну партії, вони гарантовано не проходять. А проходять ті люди, кого партія призначила на першу позицію. Зрозуміло, Станіславе, таке питання, чи вигідні строкові вибори, тобто вибори восени діючій владі? Так, да, вони абсолютно вигідні, бо ми спостерігаємо стрімке падіння рейтингів чинної правлячої партії. Якщо вони не проведуть їх зараз, а будуть проводити наступної весни, наприклад, їх рейтинги будуть ще нижчими. Я не звертаю увагу на офіційну соціологію, яка й досі рисує, малює великі рейтинги президентській політичній силі. Ми маємо так само альтернативні рейтинги, де картина виглядає от просто діаметрально протилежною. Там 75 умовно відсотків, 73-70 відсотків вже не підтримують і тільки 25 там, до 30 підтримують. Я знову ж таки... Але все ж таки це перше місце. Але це перше місце, але тим не менше, я думаю, що істина поки що десь посередині. 60 на 40, там, 65 на 35, але от поки що це перше місце, але от такої чіткої домінанти вже немає. І чим далі, чим рейтинг у цього політичного маніпуляційного проєкту, який називається «Слуга народу», він буде падати і падати буде стрімко. А за яких умов можливе перенесення виборів? Я не думаю, що взагалі це відбудеться, перенесення виборів. Тому, ми ж не що, думали, що ми по домах будемо сидіти. Дивіться, ми можемо передбачити, що будуть якісь альтернативи проведенню виборів за традиційною формою. Ну, ви, я так розумію, ви маєте на увазі саме політичну складову, що вони не можуть відбутися, там, я не знаю, у якийсь інший термін, ніж заплановані. До речі, в тому числі і так. Так. До речі, коли вони заплановані? Вони заплановані на 25 жовтня 2020 року. Навіть якщо у нас буде оголошений карантин, вже йдуть роботи в Міністерстві інфраструктурної... Ну, цифровізації, да. Цифрової... Там, да, дуже таке складне. Цифровізації, назвемо його так. Діджиталізації над проведенням виборів в онлайн-форматі. І це нібито такий загальносвітовий тренд. Але... А як бабушка 75 років буде голосувати? Це перший момент. Да. Другий, у нас немає покриття. Третій момент. Діюча влада розробляє сама для себе програмне забезпечення для того, щоб провести вибори. Звісно, ступень захисту цієї системи, ну, він фактично нульовий. Навіть якщо будуть закуповувати програмне забезпечення десь за кордоном, це буде дорого
І ніхто не застрахований, що потім на тих територіях, де не будуть задовільняти результати, не будуть казати про хакерські атаки, наприклад, з боку Російської Федерації, втручання третіх країн, сторін і так далі, тому подібне, і визнаватись вибори по окремих територіях недійсними. Третє, у нас нещодавно було прийнято в Російській Федерації Держдумою закон про дистанційне голосування. Там передбачено, що виборці в умовах обмеженого пересування, наприклад, під час карантину, можуть навіть поштою надсилати. Що заважає і так, нашим... Так, до речі, у них же у квітні мав відбутися оцей референдум. Так само, якщо партія влади хоче отримати бажаний результат, щоб залишитись у владі, вона знову ж таки може використати такий механізм дистанційного голосування. Там, де немає інтернету, де літнього віку виборці не зможуть проголосувати, дати їм через Укрпошту можливість надсилати свої бюлетені. І тоді стає розумілим, нащо в Укрпошті топ-менеджменту такі високі посадові оклади, наприклад. Далі є одна з пропозицій змін до кодексу. Це у разі епідеміологічної обстановки восени не такої загрозливої робити карантинні заходи, які приводять до припинення виборчого процесу на окремих територіях. Ми вже мали такий досвід восени, взимку 2018 року, введення надзвичайного стану по прикордонних територіях, де були відмінені вибори в об'єднаних територіальних громадах Запорізької, там, Херсонської області, прикордонних громадах, де розповсюджувався надзвичайний стан. Зараз є одна з пропозицій внести в кодекс можливість введити надзвичайний стан по епідеміологічних ознаках і відміняти вибори на тих територіях. Тобто можливості для маніпуляції на окремих територіях багато. Якщо ми їх з вами бачимо, звісно, влада, яка все прораховує, щоб при цій владі залишитись і максимально її проконтролювати весь процес, щоб обратися ще і на місцевому рівні, вона ці варіанти розглядає і вона буде їх запроваджувати. Станіславе, чи можна от зараз, за півроку до виборів фактично, чи навіть менше вже лишається, да, якщо це кінець жовтня, чи можна говорити, прогнозувати, яка приблизно буде конфігурація у міській раді Дніпра, у Дніпропетровській обласній раді? Ні. Ми не можемо взагалі про це зараз говорити, бо дуже швидко у нас змінюється ситуація. І те, що ми зараз, наприклад, бачимо, це створення фактично владної коаліції у вигляді народних депутатів, як гілки законодавчої влади, виконавчої влади, судової, всієї силової структури, яка зараз спрямована на знищення, на придушення найбільш яскравих представників місцевого самоврядування, на вибивання підґрунтя з лідерів на місцях, місцевих еліт і штучне насадження ідей тих самих, які були під час парламентських виборів минулого року. З іншого боку, є такі певні намагання от представників місцевих еліт, місцевого самоврядування, особливо найбільш авторитетних, як міських голів найбільших міст України. Вінниця, Дніпро, Одеса, Харків, Харків, так, да, створити певну альтернативу у вигляді цього такого незрозумілого, поки що аморфного, некоординованого проєкту, як партія мерів. От, до речі, я хотів про це вас запитатися, да, от, як ви відноситесь до цього проєкту, чи можна вже говорити конкретно, що це буде? Це, я не знаю, грубо кажучи, візьмуть якусь партію, невідомо, як часто буває, да, зроблять ребрендинг, і це буде партія певних мерів, да, з якою ідеологією, що там буде? Це буде фактично боротьба центральної влади і місцевої влади? Так, от. От ви все відповіли. Тобто це буде боротьба центральної влади. Влади з усім адміністративним тиском, ресурсом, з задією силовиків, СБУ, МВС, всіх антикорупційних органів, з міжнародним тиском,
з одного боку, з іншого боку, це будуть представники місцевих еліт, місцеві групи, місцеві авторитетні представники. Тобто це фактично, я не кажу про розкол держави, я кажу про те, що центральна влада веде системну боротьбу з місцевим самоврядуванням, з бюджетом 2020 року, з так званими податковими канікулами, з чисельними карантинними заходами, які фактично вибивають базіс ресурсний з місцевого самоврядування. Але поки що це дуже аморфне потенційне утворення, де кожен з мерів, вони всі яскраві особистості, і все одно кожен буде грати на свою користь. Вони не зможуть одягало тягти, да, так, буде сторону. Кожен ковдру тягнути на себе і протидіяти от такої масованій, потужній хвилі з центру вони не зможуть. Якщо це виглядає от для тих, хто розуміє, як знищення місцевого самоврядування, але таких людей у нас небагато. У нас все буде виглядати. І, до речі, можна подякувати центральній владі, що за рахунок такого тиску на місцеве самоврядування до лав цієї політичної сили, яка буде протидіяти центру, потрапить величезна купа токсичних мерів, токсичних представників місцевого самоврядування, які в інших ознаках ніколи би не переобралися. Але зараз ці люди наскрізь корумповані, в тому числі, з, наприклад, там, з сепаратистським якимось там бекграундом, з кримінальним якимось минулим, вони знову отримують можливість на контрхвилі залишитись при владі. Станіславе, не можу не задати питання, у нас залишається буквально одна хвилина. Хто потенційно може претендувати, крім Бориса Філатова, який сказав, що він точно буде йти в мери на цю посаду? А міського голови Дніпра, так, ви маєте на увазі. А єдина політична сила, яка зараз може виставити альтернативу... Я персоналії маю на увазі. Я до чого ж приходжу? Що тільки та людина, яка буде отримає підтримку президентської партії, може боротися з чинним міським головою на паритетних засадах. І тут вже питання до внутрішньопартійної стратегії «Слуг народу». Наскільки я розумію їх концепцію, вони будуть в мегаполісах, де багато різних претендентів від президентської партії, будуть зараз висувати от кілька альтернативних кандидатур від своєї нібито з підтримкою цього бренду і дивитися, як буде на кожну кандидатуру реагувати громадянин-виборець. І потім просто буде відбуватися або заміни, або ротації, щоб на фінал вони вийшли, я маю на увазі на фінал з реєстрацією, з найбільш потужним з кількох можливих кандидатів. Станіславе, кілька прізвищ, буквально два-три і закінчуємо. Перше прізвище – чинний голова обласної державної адміністрації Бондаренко, або чинний голова обласної ради Олійник, або друг особистий президента Кошевий, або народний депутат Бужанський, або я кажу, всі ці люди будуть зараз випробуватись як потенційні опоненти Бориса Філатова. І так буде в усіх мегаполісах. Будуть висмикувати якихось яскравих представників місцевих еліт, які підуть під прапором «Слуги народу». Станіславе, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою правління Комітету виборців України Станіславом Жолодєвим. На все добре.